В Одеській юридичній академії стартували одразу дві щорічні спартакіади серед професорсько-викладацького складу та співробітників, а також студентів на Кубок президента університету Сергія Ківалова. Вже дев'ятий рік поспіль спартакіади проводить первинна профспілкова організація ВИШУ. Традиційно викладачі взяли участь у змаганнях з олімпійського виду спорту бадмінтону. Президентом нашего университета был дан старт нового сезона спартакиады на Кубок президента университета Сергея Васильевича Кивалова. Эта спартакиада будет идти на протяжении года в различных дисциплинах, в различных видах спорта. И уже в следующем году мы будем подводить итоги данной спартакиады. В этом году, буквально на следующей неделе, будет вручен Кубок президента на лучшее командное место, на все призовые места за спартакиаду 2018 года. И в принципе в нашем университете максимально пропагандируется не только наука, не только учеба, ну и, конечно, спорт. Цього року Одеське обласне відділення Комітету фізкультури і спорту Міністерства науки і освіти України визнало Одеську рокадемію одним з найспортивніших університетів країни. Розвинена спортивна інфраструктура включає мультифункціональні спортивні комплекси, десятки стадіонів, танцювальних, тренажерних, тенісних залів та залів для боротьби. Регулярно вводяться в експлуатацію нові об'єкти. В нашем университете проводятся не только спартакиады, а проводится огромное количество мероприятий, соревнований, начиная с областных, это и областные универсиады, и областные спартакиады, но и начиная с чемпионатов Европы, а также чемпионата мира. В прошлом году у нас проходил чемпионат мира по гудзюрю карате, в этом году мы также в стенах Международного гуманитарного университета будем принимать чемпионат мира. Запланировано около 5 чемпионатов Европы по различным видам спорта, это кикбоксинг, тайландский бокс, карате и многое-многое другое. Все це в комплексі дозволяє студентам університету не тільки підтримувати себе в гарній фізичній формі, але й досягати спортивних результатів. Визнані спортсмени привезли до університету понад 100 медалей вищої проби зі всеукраїнських та міжнародних першостей. Достатньо цікаво. Всі ми спілкуємося, але на полі ми суперники. Ну, цікаві такі мероприятия, це підтримують і спорт, і якісь внеюридичні можливості, і спілкування також, ну, достаточно интересный формат. Мы выигрываем, пока все нравится. Надеемся пройти как можно дальше, а еще лучше выиграть. Ну, спасибо Академии, что дает такую возможность здесь именно бороться. У рамках спартакіад серед викладачів та студентів також пройшли змагання з легкої атлетики, шахів та естафета. Крім цього, збірні команди від усіх факультетів та коледжів Академії зіграли і фінал з футболу. За результатами командних заліків буде визначено переможців.